Будують нову школу поруч із дитячим садочком «Кобзарик». Його зведення у комплексі зі школою на Залізняка 32 розпочали восени 2016 року. У 2019 році дитячий садочок здали в експлуатацію, а будівництво нової школи призупинили через зміну проєктно-кошторисної документації. Через рік, на початку 2021 року, зведення школи відновлено. Хмельничанка Анна проживає у мікрорайоні Озерна 2 роки. Каже, чекає на відкриття школи. Потрібно, дуже багато дітей, мене він першокласник побіг, дуже багато дітей, загруженість велика. Генеральний директор компанії забудовника Іван Крутилко розповідає, наразі виконали понад 55% будівельних робіт, зараз на завершальній стадії. Це опалення, вентиляція, спецзв'язок, електрика, ми повністю все це завершили. Уже завершили третій поверх по стяжці, перейшли на другий поверх. По наших планах ми завершимо стяжки робити в школі до 20 квітня. З 10-го плануємо вже починати чистові роботи. Ця школа буде інклюзивною, матиме два ліфти, які почали монтувати. Іван Крутилко додає, що зведуть на території біля школи. Стадіон великий, стадіон такий мультифутбольний. Так, далі буде площадка для волейболу, баскетболу, площадки для відпочинку. Тобто школа по площі досить велика і дозволяє зробити всі площадки, які передбачені державними будівельними нормами. Начальниця управління капітального будівництва Хмельницької міської ради Тетяна Поліщук говорить, подібної школи у місті немає. Ми відкривали проект до вимог нової школи. Тут враховано розподіл класів на вивчення мови, як української, так і іноземної, на підгрупи. Тобто це потягнуло нас суттєві зміни до проекту, тому що нам прийшлося зробити перепланування існуючих приміщень, які були первоначально передбачені в проекті. Директорка департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст каже, школа розрахована на майже 8 сотень учнів. У цей заклад загальної середньої освіти ми плануємо прийняти близько 750 дітей з мікрорайону Озерна, які там проживають. Зараз у мікрорайоні Озерна діє одна школа – навчально-виховне об'єднання номер 28. За словами директорки міського департаменту освіти та науки Надії Балабуст, тут навчається 2341 учень, тоді як приміщення школи розраховане на 1470 учнів. І вже досить давно назріла нагальна потреба у побудові такого закладу, власне, щоб розвантажити цей заклад і забезпечити усі умови належні для організації освітнього процесу саме для початкової школи. Наступний заклад планується на вулиці Січових Стрільців. Це буде вже заклад вищого рівня, тобто ліцей, який буде вміщувати вже понад 1500 учнів. Завершити будівництво планують у грудні 2021 року, додає Іван Крутилко. Катерина Шевчук, Світлана Крентовська, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.